За всю історію незалежної України її громадян рахували лише один раз – у 2001-му. Тоді на території нашої держави соціологи зафіксували майже 48,5 мільйонів людей. Наступний перепис населення чиновники обіцяли провести у 2012-му, проте його так і не відбулося. Та й у 2013-му, очевидно, не буде. Якби таку акцію планували, підготовчу роботу уже б рік як вели. Це процес справді дороговартісний. Я думаю, саме тому він і затягується, що на це просто стабільно не вистачає грошей. Час від часу вносяться корективи якісь, наприклад, але все рівно об'єктивну картину дає лише перепис. Зараз ми все-таки працюємо дещо по застарілих результатах. Ціна перепису, кажуть соціологи, це кілька сотень мільйонів гривень. У бюджеті 2012-го та 2013-го таких коштів не заклали. Занадто дорого. Хоча мільярд на веб-камери, які зафіксували аж одне порушення на виборах, державні мужі знайти спромоглися. Перепис населення – це основне джерело нашої інформації, наших знань про демографічну ситуацію в Україні. Від демографічної ситуації це не лише ріст там, чи зменшення населення, це не лише тривалість життя, це зміна в різних демографічних групах, що безпосередньо дуже сильно впливає, скажімо, на економіку держави і на життя кожного. Опираючись саме на дані перепису, держустанови вираховують норми житла, медичного забезпечення, озеленення. А ще планують бюджет країни та кожного окремого регіону. Тож, якою має бути похибка в розрахунках, зроблених за відомостями 11-річної давнини, можна лише уявити.